в нас були хвилини, коли ми були щасливі там. Коли ми спілкувалися там про наші сім'ї, коли ми травили анекдоти і ржали. Знаєш, нам кілька разів стукали в камеру, що за гвалт, а ми просто ржемо ті анекдоти в тюрмі концтабору голові. Ну, ми якось знаходили для себе, а тут привіди бути щасливим, бути обнадіяним. Слухайте, ну, камон. Мене, ти знаєш, іноді мені, ще тоді мені казали, що я, типу, який занадто оптимістичний. Але зараз я ще більш оптимістичний, бо в мене є з чим порівняти. І те, що ми можемо так от зараз вийти в будь-якому містечку, купити собі теплий хліб і від нього з'їсти, скільки нам хочеться. Випити каву або чай, який нам подобається. І не стільки, скільки нам дозволять, а скільки нам хочеться. Так, що ми можемо зв'язатися з рідними людьми, навіть якщо вони зараз не в Україні, але вони там, в безпеці, живі, здорові. Ви можете протелефонувати своїй матусі або дитині, хто у вас є. Ви просто оцініть, яке це щастя. Це просто от, після того, як ти 11 майже місяців, ти не можеш дізнатися, чи живі твої батьки, і що з твоїми дітьми, як там твоя дружина, як вона це все вивозить. І потім ти можеш зробити це, ну, будь-яку мить. От ви порівняєте це і відчуєте, наскільки ви насправді щаслива людина.